Центр допомоги учасникам АТО розташовується в кімнаті адміністративної будівлі у Хмельницькому. На столі – портрети 13 загиблих під час виконання військових обов'язків та померлих після поранень і травм бійців з Хмельниччини. У центрі, каже Володимир Шубковський, першими дізнаються про загибель вояка, перевіряють інформацію, зв'язуються з родичами, допомагають доправити додому вантаж 200, оформити документи і влаштувати поховання. Комунікація в нас налагоджена, знову ж таки, з 15-го року. Комунікація налагоджена в повному обсязі. Це і військові комісаріати, це громадські організації на місцях, це ті люди, які безпосередньо приймають участь в ООС, це ті люди, які займаються доставкою, транспортуванням загиблих, тобто груз 200 в нас є, чорний тюльпан. Володимир згадує першого загиблого побратима, відколи сам повернувся з війни. Перший моє після звільнення, перший загиблий – це був мій товариш Летичівського району Юра. Ми, як то кажеться, одного віку, разом грали футбол в свій час, і мені дуже було важко. У кімнаті є речі, які сюди принесли на знак подяки за допомогу бійці. Здебільшого їх уже немає в живих, каже чоловік. Каска вояка з позивним Комар, прапор військової частини Максима Гузуна. Нам прапор приніс, подарував свої військової частини, але в такому молодому віці він помер, в нього зупинилося серце. На стіні шеврони їх дарують військові, за надані юристам за фахом Володимиром Шубковським юридичні консультації. Тут вже більше 500 шевронів, ще є велика кількість, треба, бачите, треба доклеїти, довішати їх. Як оформити документи для отримання статусу учасника бойових дій, які пільги для них передбачені, де лікуватися, де знайти житло, з усіма цими питаннями демобілізовані звертаються сюди. На столі лежать заяви колишніх військових про виділення їм землі. Від початку 16-го року й дотепер звернулося понад 5 тисяч людей. До 3 тисяч набули права власності і тепер господарюють, каже чоловік. Про свою службу 95-й десантно-штурмовій бригаді рядовий Володимир Шубковський згадувати не хоче. Всі знають, що таке 95-та бригада, де вона приймала участь, і славнозвісний рейд, і оборона Донецького литовища. Ми повернулися до цивільного життя. І повертатися до минулого, так воно повинно нас бути в пам'яті, так ми повинні нагадувати, що ми ветерани, що ми свій час стали, але ми звичайні люди, які хочемо працювати, хочемо жити, як така це, радувати свої сім'ї і все. Стосовно військової форми, Володимир Шубковський каже, її мають носити тільки військові. Я вважаю, що військова форма, її носять люди, які безпосередньо служать у Збройних силах України. Мені військова форма нагадує тільки військо, нагадує війну. А зайвий раз згадувати про війну чоловік не хоче. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.